Доброго вечора у прямому ефірі каналу ЮА Житомир. Тема дня в студії Ольга Топольницька. 14 серпня Житомирський апеляційний суд не задовольнив апеляційну скаргу виконавчого комітету міської ради на рішення Корольовського суду від 29 березня, яке скасувало встановлення часового обмеження для перевезення пільговиків у міських автобусних маршрутах загального користування. Тож, чи мають пільговики право безкоштовного проїзду в маршрутках міста в будь-який час чи ні? Саме в цьому питанні ми спробуємо розібратися у сьогоднішній програмі. Для початку пригадаємо послідовність розвитку подій. Ці кадри наші кореспонденти відзняли 29 березня, коли суддя Корольовського районного суду Олександр Сингаївський оголосив рішення про те, що пенсіонери та пільгові категорії населення Житомира можуть їздити у маршрутних таксі Житомира без обмежень у часі. Рішення у силу не вступило. Міська рада подала апеляцію. Як зазначалося на початку програми, судове засідання по цій апеляційній скарзі відбулося 14 серпня. Про його результат нам розповів один з позивачів – Микола Чередник. Від сьогоднішнього дня, відповідно до рішення виконавчого комітету, усі пільгові категорії громадян, які мають право пільгового проїзду згідно законодавства, можуть їздити маршрутних таксі без обмежень у часі. Апеляційний суд відмовив міській раді в їхній апеляції. Вже наступного дня міська влада на засіданні виконкому висловила свою думку та позицію щодо цього судового рішення та про можливі його наслідки. Говорячи про велику перемогу, як скасувалися обмеження, треба розуміти дійсність даного рішення. Тому що в нашому рішенні виконкому були встановлені ці часові рамки для окремих категорій, згідно там чинного законодавства сформульовано. Сьогодні, коли цей пункт скасований, це в першу чергу відкриває можливості для приватних перевізників просто їх не возити. Тому що жодних якби зобов'язань по їх перевезенню просто немає. Вони відсудили дійсно право на пільговий проїзд тим, кому він гарантований законом. Але в цей термін не попадають пенсіонери. І тому я вважаю, що сьогодні після цього рішення ми матимемо більше проблем, аніж будь-яких досягнень. Скажіть, будь ласка, чи буде оскарження апеляційного, рішення апеляційного? Безумовно, юрдепартамент буде відпрацьовувати юридично і оскаржувати. Не реагувати на це ми не можемо. Нам треба виходити буде на нове рішення. Я думаю, що ми будемо збирати позачерговий виконком з цього питання. Але зараз я всім кажу, і маршрутчикам нашим, які перевізникам, які перевозять людей в місті Житомирі, формально в нас зараз нема на руках рішення суду, ще у нас не надійшло рішення суду, формально в нас його немає. Тому я думаю, що ми встигнемо відреагувати рішенням виконкому, яке ми приймемо найближчим часом. То, що мають право пільговики, зокрема пенсіонери по віку, безкоштовно їздити маршрутками міста, та чи все ж є можливість повернутися до часових обмежень у безоплатності проїзду? Про це в студії ми будемо говорити з Дмитром Ткачуком, заступником міського голови, та Миколою Чередником, позивачем до виконавчого комітету міської ради. Тож, Миколо, перше питання до вас. Чим ви керувалися, коли подавали заяву та скаргу до апеляційного суду, та чи задовольнив він всі ваші вимоги? Я не подавав скаргу до апеляційного суду. До першої інстанції. Ця історія бере свій початок, напевно, рік тому, коли перевізники самі самостійно встановили часові обмеження з 10 до 4. Після того почали звертатися пенсіонери, велика кількість, що їх почали виганяти з маршрутних таксі, там, зранку виганяти, ввечері виганяти. Були численні звернення якраз до управління транспорту, до профільного заступника. Але, в принципі, ніякого реагування не було на це все. Чи насправді не було ніякої реакції? Я б не сказав, що не було ніякої реакції, тому що навіть те саме рішення виконкому і надання юридичного статусу там, часовим рамках для перевезення пільгових категорій громадян – це вже реакція. Безумовно, якщо говорити про реакцію в форматі там, перевірок і штрафів, то вони теж як були, і ми маємо тому і підтвердження заактовані, там, і виставлені штрафи, і таке інше. Питання стоїть більше в тому, наскільки ця реакція дала очікуваний ефект. Ефекту в плані, що почали всіх возити, безумовно, не було. Тож, чи задовольний суд всі ваші вимоги? Так, була одна лише вимога, але Дмитро Григорович не хоче, напевно, згадувати. Я нагадаю, щоб люди пам'ятали, що після, скажімо так,
підняття вартості проїзду з 3 до 5 гривень, яке відбулося десь приблизно рік тому. Там було 4 умови, які брали на себе перевізники. Одна з цих умов було саме перевезення пільгових категорій усіх, там, відповідно до законодавства, без часових обмежень. Це була одна із умов підвищення вартості проїзду. Там не говорилося про обмеження в часі. Відповідно, те, що зараз ми чуємо, це є маніпуляція. Тоді нагадаєте, чому ви все ж встановили? Було прийнято таке рішення про встановлення часового проміжку? Рішення і про тариф, і про часові обмеження, вони мали теж певну свою хронологію. Перше рішення воно приймалося там, в травні місяці і вступало в червні. Та потім в нього вносилися зміни, які стосувалися якраз пільгових категорій. А потім тариф понижався до 4 гривень. Да? І в той редакції, в якій от скасовували власне рішення, воно набуло лише з листопада місяця такої форми і такої редакції. Причин насправді є кілька, тому що розуміємо, беремо набагато глибшу історію, там більше ніж рік. Да? Такої практики, що возили там, всіх пільговиків без будь-яких обмежень, насправді її практично ніколи не було. Введення цієї умови виконкомом як такого ключового вимоги до приватних перевізників, звичайно, що дало додатковий потік пільгових категорій громадян, особливо людей пенсіонерів, бо їхня кількість в часі всіх пільговиків найбільша, в притоку до там маршрутних транспортних засобів. На що ми отримали наступну хвилю обурення інших людей, які користуються переважно в годину пік, люди, які йдуть на роботу, там на навчання, в школу і такі. Тому в цих уже трьохсторонньому конфлікті потрібно було шукати компроміс. Цей компроміс було запропоновано якраз часові рамки. Тобто, да, безумовно, залишаємо можливість людей, всі, яким гарантовано законом там, і постановами Кабміну, їздити, але в межах того часу, які були встановлені рішенням виконкому. Угу. Але фактично відтепер ця норма відміняється, тепер немає часових обмежень, тож тепер пенсіонери там мають право їздити безкоштовно, так? Згідно рішення суду. Ні, згідно рішення виконкому, тому що рішення суду не встановлює... часових. Це рішення виконкому не встановлює? Ні, тоді що встановлює? От рішення виконкому, яке було оскаржено. Mm-hmm. Тут є один лише пункт, третій. Встановити в міських автобусних маршрутах загального користування міста час для перевезення пільгових категорій з 10 до 16. Цього пункту вже немає. Це рішення дійсне, воно має всі юридичні... Номер дати? 24.11.17 рік. Mm-hmm. Це рішення є дійсне, воно має виконуватися. Рішення суду зараз міською радою не виконується, хоча це рішення є дійсним. І ті, скажімо так... Що в цьому рішенні сказано про пенсіонерів? Ну, якщо ви говорите, що вона надає комусь там чи якесь право. Читаємо ще раз. Да, читаємо. Визначених чинним законодавством. Угу. Рішення виконкому, цей пункт, який був скасований, він жодним чином не вказує будь-які додаткові пільгові категорії, які не передбачені законодавством. Тому сьогодні, говорячи там з вуст певних чиновників міської ради, що скасувавши це рішення, забирається взагалі права на пільговий проїзд, ну, як мінімум, є маніпуляцією, тому що... Таких і слів, в принципі, не звучить. Ні. Були ці слова, і це, вчора на виконкомі ці заяви були, що тепер ми взагалі не можемо нікого возити. Є рішення виконкому, є додаткові угоди між перевізниками і міською радою, які були підписані в 2000... Та, Микола, я вас переб'ю, ми маємо телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло, алло. Та, доброго вечора. Задавайте ваше питання. Алло. Добрий день. Я Євдокія. Добрий вечір вам, чи день я? Доброго вечора, та ваше питання? Я виступаю від імені пенсіонерів. І я піддержую наш виконавчий комітет. Хватить пенсіонерам з 10 до 4. Кругом можна поїхати. І на кладовище, і на базар, і куди тобі треба. Оце моя така думка. Дякую. Так, дякуємо вам за вашу думку озвучену. Зазначу, що напередодні о 17.35 Сергій Сухомлин, міський голова, прокоментував на своїй сторінці у Фейсбук відповідно рішення апеляційного суду. Процитую. Вчора Житомирський апеляційний адміністративний суд фактично скасував безкоштовний проїзд пенсіонерам з 10 до 16 години. Я не розумію, чи інтереси захищає позивач пенсіонерів, у яких забирають право їздити безкоштовно, чи маршрутників, яким залишаються тарифи по 5 гривень без умови перевезення пільговиків з обмеженням в часі. Пільговики, як їздили з 10 до 16, так і продовжать їздити.
Звертаюсь до перевізників і водіїв, щоб не було ніяких спекуляцій, у нас на руках ще немає рішення суду. Тобто, фактично, за словами Сергія Сухомлина, та скасування відповідного рішення виконкому позбавляє пенсіонерів безкоштовного проїзду маршрутки. Ну, це не прямий висновок, але в цілому це має певний сенс, якби поясню, чому. Тому що, ну, знаєте, є такий анекдот, вам шашечки або їхати. А так само і в нашій державі будь-які процеси відбуваються. Ми знаємо одну частину, яка там говорить, законодавчо, да? І інша справа, як це виконується на практиці. Тому дійсно ми розуміємо, що є юридична площина, якби в ній там дійсно це суди, рішення виконкому і так далі. А є практика, коли надмірний певний там тиск на будь-якого суб'єкта, в даному випадку беремо приватних перевізників, виливається в те, що там пенсіонерів, зокрема, да? Взагалі просто не зупиняються, не підбирають на зупинку, да? Та не хочуть їхати там на ті мікрорайони чи зупинки, де очікувано, наприклад, як кладовище, де переважна більшість пасажирів, вони є пенсіонерами. Тому тут треба розуміти, що є пільгові категорії громадян, які у нас визначені законами України, є ті, які згадуються в постановах Кабінету міністрів. І в законі України, якби, про державні гарантії та стандарти сказано, що право на пільговий проїзд дає виключно закон. Що це означає на практиці? Це означає, що інваліди третьої групи, пенсіонери за віком, по законах України, жодним ось законом. Ось якраз щодо законів, там ми поспілкувалися з начальником юридичного департаменту міської ради, ось як він прокоментував. Позиція міської ради і те, що озвучував Дмитро Григорович і Сергій Іванович, в тому числі на вчорашньому засіданні виконкому, зводиться до того, що відповідно до статті 19 закону України про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії, виключно законами України, підкреслюю, законами України, встановлюються пільги, ну, процитую, щодо оплати житлово-комунальних, транспортних послуг і послуг зв'язку та критерії їх надання. Таким чином, законодавство нам чітко говорить, що виключно законами України встановлюються такі пільги. Закон України, саме такого документу, як закон України, який встановлює пільги для пенсіонерів за віком, не існує. Такі пільги для пенсіонерів були передбачені постановою Кабінету міністрів ще від 1993 року. Таким чином, законодавчо саме встановлених пільг законом України для пенсіонерів не існує. Пункт в рішенні виконкому говорив про пільги, встановлені законодавством. Це має, ну, це більш ширше поняття, ніж власне закон. До актів законодавства відносяться як закони України, так і постанови Кабінету міністрів та інші підзаконні акти. Орган місцевого самоврядування має право, відповідно до тієї ж такі статті 19 закону України про державні соціальні стандарти та державні соціальні гарантії, можуть передбачати додаткові соціальні гарантії та пільги. В даному випадку для пенсіонерів з 10 до 16 години фактично виконкомом було встановлено додаткову пільгу. Так, цей пункт, можливо, обмежив решту пільговиків. Ми не говоримо про пенсіонерів, а про тих, яким законами передбачені, ті ж самі там працівники поліції, прокуратури, суду, то для пенсіонерів цей пункт був додатковою пільгою. Тому із скасуванням даного рішення вони фактично втрачають таку можливість. Щойно почули думку начальника юридичного департаменту міської ради, також ми поспілкувалися іншим юристом. Послухаємо, що він скаже. Щодо постанови Кабміну України про безоплатний проїзд пенсіонерів на транспорті загального користування, то дійсно є такі категорії громадян, які мають право безоплатного проїзду у всіх видах міського пасажирського транспорту. І це стосується пенсіонерів за віком. Якщо місцева рада на своєму рівні прийняла рішення про зниження обсягу існуючих прав у цих громадян, зазначавши період, в який вони можуть користуватися цими пільговими умовами, то це є порушення прав даних громадян. І крім того всього, таким рішенням виконавчий комітет Житомирської міської ради
він трошки більше свої повноваження і звузив обсяг прав громадян, що робити згідно вимог чинного національного законодавства, Конституції України, він не міг. У зв'язку з цим і були прийняті рішення судів всіх інстанцій про відновлення таких прав. Я вважаю, що враховуючи, що в інших законах не врахована ця категорія осіб, тому постанова Кабміну і усунула цю програму в законодавстві і надала таке право безоплатного проїзду пенсіонерам за віком. Я вважаю, що враховуючи, що в інших законах не врахована ця категорія осіб, тому постанова Кабміну і усунула цю програму в законодавстві і надала таке право безоплатного проїзду пенсіонерам за віком. Тобто, фактично, ми щойно почули дві кардинально різні думки юристів. Ми повернемося до цього обговорення. Спершу телефонний дзвінок. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Алло. Доброго вечора. Так, прошу, ваше питання. Я би хотіла таке запитання вам задати. Річ у тому, що ось карточка житомирянина там іде, а пенсіонери, от я знаю, що дуже багато пенсіонерів, які теж є там на групі по інвалідності, там, чи ще йдуть, вони йдуть всі через банки, їм надається 30 такі поїздок на тролейбус. Ну а як же тоді пільги цього пенсіонера, от 30 поїздок закінчиться, а він же ж має так само право своїми пенсіонами і цими пільгами, хто на пільгах інвалідність має, так же само мають право проїзд. Вони ж не тільки в одному Житомирі мають, вони ж по всій Україні мають по законодавству, наскільки я знаю. Розкажіть, будь ласка, як так може бути 30 поїздок дано по карточці житомиряна, на ще типу в магазинах там ще якісь пільги йдуть? Розкажіть на толком. Так, дякую вам за запитання. Дмитро, це питання до вас, очевидно. Ну, перш за все, говорячи про кількість, на сьогоднішній момент вона не є затвердженою, то це буде окреме рішення сесії міської ради. То вона може мінятися? Абсолютно. І таке право кожному органу місцевого самоврядування дано, тому що так, як веде сьогоднішній момент на державному рівні себе держава, коли це перекидається на органи місцевого самоврядування, то, звичайно, вони дають таке право визначати кожному цю кількість, бо платити за неї фактично повинні саме місцеві бюджети. Тому таке право є, і воно може змінюватися. Звідки цифра в 30 поїздок? Це цифра сьогодні затверджена постановою Кабміну, тобто яка несе якраз рекомендаційний характер, як отой от базовий мінімум, нижче якого не може бути там обмежені категорії, яким згідно законів дана ця пільга. І якраз то, якщо звертаючись і цитуючи норми той самої постанови Кабміну, пенсіонерів за віком, ну, за недивним співпадінням, там теж немає. Тому що в ній перелічені лише ті категорії громадян, які мають право на пільгу згідно закону. Це тобто, так фактично... звана постанова про монетизацію, і вона перелічує ряд категорій, окрім пенсіонерів за віком, окрім там третьої групи, про які найбільше виникає на сьогоднішній момент дискусії. Гаразд, Микола, повернемося до нашої розмови. Все ж про те, чи будуть пенсіонери їздити безкоштовно чи ні. Та ви почули, я вам процитувала думку Сергія Сухомлина, що фактично з скасуванням безкоштовного приїзду в часові пробіжки, тобто фактично скасувалося безкоштовний приїзд пенсіонерів в принципі. Прокоментуйте, будь ласка, думку міського голови. Це є або напівправда, або маніпулювання, тому що ще раз у мене є рішення суду, є рішення виконкому, яке діє. Рішення суду з жодним чином не може вплинути на право людей користуватися пільговим проїздом. Тому що пільговий проїзд встановлюється виключно законодавством. Це або закони України, або постанови уряду. Якщо... Звідки таке трактування довільне? Що? Що або постанови Кабміну, або закони України. Ми читаємо рішення виконавчого комітету. У нас йде чинного що закону... вище? Рішення виконавчого комітету чи постанови Кабміну? Ні. Зокрема, про постанови Кабміну є... Зачекайте. Звідки таке трактування? Да. Можна я прокоментую? Коли говорить стаття закону чітко, згідно законів України. Так, немає Дмитре, згідно законів, є постанова Кабінету міністрів від 93-го року, номер 354, згідно якого безоплатний проїзд для пенсіонерів за віком на міському пасажирському транспорті загального користування передбачений. Так. А тепер беремо цитату юриста, яка коментувала, яка допускає, що постанова Кабміну 93-го року виправила прогалину в законі України 17-го року. Мені здається, що постанова Кабміну в 93-му році не могла поправляти ніяких прогалин в законі, який був прийнятий пізніше. Це перший момент, тобто хронологія і якась певна логіка. Другий момент. Зокрема, зазначу, що цим законом керувався апеляційний суддя. Так, ні.
Не керувався. Керувався? Ні. Так. Керувався, і це в рішенні суду, це процитовано. Я можу вам показати, ось. Ну, керувався відмов. Ось є. Так, безумовно, керувався. 354. Ну, читайте рішення суддів, які самі скажете. Це перший момент, так, стосовно хронології. Тобто постанова 93-го року точно не доповнює закон. Це раз. Другий момент. Є певна градація по вищості юридичної сили. Так? Тобто закон України в будь-якому випадку має вищу юридичну силу, аніж постанова Кабінету міністрів. І якщо закон України говорить, що виключно законами України, то постанова Кабміну не може просто цей момент бути. Так, я ще закінчу. Якщо говорити про конституційні права та їх обмеження, то тоді жоден ні юрист, ні керівник юрдепартаменту, ні просто довільний якийсь адвокат не уповноважений давати висновки трактування Конституції. Таке право має лише Конституційний суд, який в травні місяці цього року рішенням 5R дав саме трактування поняттям обмеження конституційних прав. І згідно цього рішення Конституційного суду, яке було розглянуте за поданням 49 народних депутатів України, виніс висновок, що жодних обмежень прав конституційних в нормуванні пільг немає. Більше того, саме в законі України сказано, що пільги повинні мати свої чіткі розміри, там, масштаби і так далі. Тому є рішення Конституційного суду, і ну, хто як вважає, це є персональна думка, а є сьогодні орган, який трактує Конституцію. Та, прошу висловити вашу думку. І, зокрема, я маю також питання. Ви заперечували те, що користувався суддя законом 354 від 93-го року. Постановою Кабміну. Та. Яким, на вашу думку, законом керувався суддя? Я трішки про інше мав на увазі, тому що я був в самому судовому процесі. І міська рада ні в першій інстанції, ні в другій інстанції не змогла послатися взагалі на будь-які закони, хто давав повноваження їм приймати це рішення. І якщо там говорити про апеляцію, я особисто не почув жодного аргументу міської ради, чому апеляційний суд має скасувати ну, рішення першої інстанції. Я мав в такому плані. Тепер мене питання до Дмитра Григоровича. Якщо у нас немає закону, то на підставі чого в тролейбуса? У нас є закон, давайте конкретно говорити. Якого у нас пенсіонери за віком нема закону. Так, так? Нема. Так. Вірно. На підставі якого законодавства в громадському транспорті загального користування саме тролейбуси і трамваї відбувається перевезення пільгових категорій? Дуже правильне питання. Тому що є певна і політична воля, да, і на підставі якого закону? Я зараз закон? Поясню, да, якщо звучить питання, я даю на нього. Органи місцевого самоврядування мають повне право, згідно закону про соціальні гарантії і стандарти, давати додаткові будь-які пільги. Такі пільги у нас там є і в учнів, і в студентів. І якщо ми говоримо про комунальний транспорт, який є засновником органу місцевого самоврядування, міська рада, то відповідно комунальним транспортом, в тому то його і велика перевага, що він виконує рішення органу місцевого самоврядування, а не є довільним, як приватний перевізник, що хочете робити. Тому для цих категорій громадян за позицію органу місцевого самоврядування Житомирської міської ради, виконавчого комітету Житомирської міської ради, ці категорії громадян переводяться. Якщо намагаючись це використати як аргумент, да, то це скоріш звучить як агітація сьогодні. А чого це вони в тролейбусах їздять? Так що, ви садите їх ще з тролейбуса, на вашу думку персонально? Ні, ви чуєте те, що ви хочете чути. Якщо ви давали такі повноваження, на підставі чого? На підставі законодавства. У вас написано в переліку, що на підставі законодавства такі категорії громадян перевозяться. Орган місцевого самоврядування може на свій розсуд збільшити Дмитро, фактично, чи інші категорії. Сьогодні, які, сьогодні пенсіонери як? Часовим правочком їздять безкоштовно чи ні? Так. А поясніть, будь ласка, чому, чому так? Тому що постанова вступає, набирає законної сили в момент його прийняття. Тобто з 14 серпня фактично вже без часових обмежень пенсіонери мали б їздити. Безкоштовно чи то коштовно, так? Чому так? Чому ще діють два часові аспекти. Обмеження? По-перше, якби ми дійсно не маємо даного документу да, юридично на руках. Але згідно Цивільного процесуального кодексу, та, да, це ж з прийняття законної сили. Аспект номер два. Треба, вертаючись до, да, до таксі і шашечок, ми розуміємо рівень от збурення людей. Да? Хвилю підняти дуже просто, а врегулювати питання в якесь цивілізоване русло взаємовідносин, як між водієм там, і цим самим пільговиком, так і між просто якби, самими громадянами, тому що ну, сьогодні позиції дуже різні від людей. Якби. Ми чули дзвінок, да?
тим паче, що це людина пенсіонер. І сьогодні, я думаю, з той самий і Микола, і ви бачили соціальні мережі, де у людей кардинально є різні позиції і ставлення до такого процесу там без лімітування саме пільгових поїздок, особливо в години пік, коли громадський транспорт максимально навантажений. Тому виконавчий комітет якби буде мати якби своє позачергове засідання і ухвалить нове рішення. Для того, щоб цю хвилю не піднімати і не створювати конфліктів, власне, і міський голова звернувся з закликом до приватних перевізників, що ми свого боку говоримо про сталості, якби цих правил, які діяли раніше до прийняття нового рішення. І я не вас, на жаль, переб'ю, тому що ми маємо дуже мало часу. Будь ласка, прошу, чи очікували ви, подаючи заяву до суду, що будуть ось такі ось наслідки? Дивіться, я десь вірив в те, що суд скасує, тому що були листи Дмитра Григоровича, який сам писав, що це рішення протизаконне, і були листи юрдепартаменту. Так, воно є в матеріалах справи, відповідь. Скажімо так, я чесно вірив в те, що міська рада просто прийме і почне виконувати рішення. Знову ж таки, нагадаю, міська рада сама своїм рішенням спочатку дала безліміт, так встановила це рішення. Були підписані під це додаткові угоди, під це піднімався тариф. Потім тариф залишився той самий, але почались обмежувати саме ці пільги. Відповідно, на сьогоднішній день, в будь-якій площині це рішення може виконуватися, абсолютно не потрібно ніякі там робити маніпуляції, що нам потрібно нове рішення. У нас є рішення, яке дійсне. Воно жодним чином той пункт не впливає на пільги або їхню наявність, або їхню відсутність. Ні, не впливає. Та, на жаль, ми змушуємо перервати нашу дискусію, тому що ефірний час завершено. Очевидно, що до якоїсь однієї чіткої відповіді ми не дійшли, тож ми продовжимо наш ефір той час, коли вже все ж рішення суду надійде до міської ради. І запросимо до студії Сергія Сухомлина, міського голови, для коментаря і обговорення цієї теми. Сьогодні ми говорили з Дмитром Ткачуком, заступником міського голови, та Миколою Чередніком, позивачем до виконавчого комітету міської ради. Говорили ми про те, чи будуть пенсіонери їздити безкоштовно, чи з часовим обмеженням, чи все ж за гроші. Це була тема дня. Ольга Топольницька. Побачимось.